Привіт! Ви всі знайомі з моєю красунею. Вона в мене стояла на карантині. Зараз вона повністю зацвіла. Жодного бутончика вже немає. Вся така гарна тепер. Жалко, що ви не бачите, як вона переливається. І після закінчення карантину я вирішила поставити її до себе в кімнату на підвіконня, щоб там любуватися. Але. Ця красуня ароматить достатньо сильно. Це аромат дорогих, гарних парфумів. Мені сподобався, але витримати довго я не змогла, і знову вона пішла на кухонне підвіконня. Так що, знаєте, вона не тільки гарна, але й пахнюча.